Багатогранна творчість Чинігівки Надії Демченко представлена на виставці, що відкрилася в художньому музеї. Це вперше, коли таку кількість робіт художниці вдалося показати шанувальникам мистецтва. Пані Надія увесь час писала, не задумуючись про участь у виставках. Їх уже стільки накопилось, куди їх дівати? Вони як малі діти, що нам далі, яка наша судьба? Я хочу у музеї багато чого ставити, щоб для людей було. Я навіть жалкую, що я мало в виставках участвував. На виставці можна побачити десятки художніх творів у різній техніці. Це лише часточка з колекції авторки. Коли починаю робити часто, мені щось внутрішній голос підказує, я навіть до кінця не знаю, що там далі буде. Воно само по собі виходить. Відразу спадає на очі велика кількість портретів. Батька фронтовика, однокурсників, автопортрети. Мене завжди тянуло до портретів. Я навіть на уроках, на примакашках, тетрадках малювала своїх однокласників, коли вони мені зауваження робили, а я все рівно з підтишка малювала. Я малювала однокурсників теж і в Лінграді, і в Києві, багато і шаржі малювала. Багато портретів вдома. Це така маленька виставка, тому що мені одну стіночку, півтори стіночки дали. Я могла в 10 разів більше тут заповнити. Окрім портретів, пейзажів, натюрмортів, виробів з кераміки, мискиня доклала своїх рук до створення ескізів, за якими були виконані керамічні пано та вітражі в будівлях Чернігова та області. Також декорувала мозаїкою за власними ескізами автобусні зупинки у селах. Вона весь час в такому захваті жила, і я від неї трішечки підзаряджалася, тому що вона емоційно мене підсилювала. Я люблю ще її внутрішню суть. Її душу, оце наповнення її, не тільки то, що ой, Надя талановита, я за це люблю, я її люблю як людину. Колекцію пані Надії доповнив ще один її портрет, написаний колись Євгеном Кріпом. Цю роботу знаного митця подарувала своїй колезі Тетяна Сухова. Привіт з юності! Так, привіт з того року. Персональна виставка Надії Демченко триватиме у залі сучасного мистецтва художнього музею до 17 серпня.